Сьогодні Україна відзначає свій день народження – 26 років незалежності. Однак для жителів Рахівського району цей день став більш особливим саме цього року, 24 серпня. Адже у них з'явилася унікальна можливість газифікувати свої помешкання. Знаменна подія для єдиного негазифікованого району Рахівського відбулася у День Незалежності. Біла Церква – перше тутешнє село, яке вже має газ. До речі, наш – український. Згідно всім архівним даним, Закарпаття має великий потенціал по виробітку газу і по добичі нафти. Наша функція – видобувати газ. Тому, оскільки наука твердить, що із Закарпаття і в Карпатах є газ, тільки треба його знайти, а для цього потрібні серйозні інвестиції. Тому на сьогоднішній день Укргазвидобування, як структура, як галузь, як серйозне об'єднання, маючи відповідні ресурси, і тільки воно в стані в Україні серйозно займатися цією проблематикою розвідки і видобутку газу. Слава Богу, що от бачите, в День Незалежності для села таке свято, що газопровід підтягнутий до села. Село налічує 926 дворогосподарств, 3 тисячі жителів. Тепер друга фаза цього об'єкта – це підтягнути, зробити проєкт вже, щоб підтягнути до дворогосподарств. Тож наразі у місцевих жителів з'явилася можливість провести газ до своїх домівок. Зокрема, білоцерквяни стали першими в районі, які користуватимуться ще одним благом цивілізації вже незабаром. Я йому дуже раді, правда, що у нас теж буде газ, не будемо з дровами колоть, робити стільки, так будемо газ імати. Ми дуже раді, ми сподіваємося, що найближчим часом у нас буде проведено газ. Я як працівник теж працюю на пошті. Чекаємо з задоволенням. Власне, найбільшу площу Рахівського району займає ліс. Однак вартість спаливних дров тут від цього далеко не найнижча. Одна машина дров коштує 8-10 тисяч гривень. Тутешні кажуть, що обігрів житла дровами обходиться недешево. Ціна газу теж захмарна. Та чи всі захочуть провести його до своїх будинків – питання риторичне. Тим більше, що такий підвід фінансуватиметься власним коштом. Результат хороший. Не знаю, як далі буде, тому що люди є люди, і дуже різні. Зато з людьми тяжелі робота, чим вони дотягнули цю трубу до того місця. Так що далі не знаю. Тяжелі буде, 100% знаєш. Ми збираємося на протязі цього місяця вести різні розрахунки, щоб ми знали хоча б приблизну вартість. І тоді ми зберемо загальні збори селян і будемо мозгувати разом з людьми, яким чином це ми будемо робити. Головне, щоб скажімо, бажання людей, бо все-таки далі, більше вже тягар фінансовий буде на людей, а не на державу. Газопровід провели із селища Солотвино Тячівського району до Рахівської Білої Церкви. Білої Церкви повертається в Солотвино, очищається, конденсат забирається, і він вже готовий до, будемо казати, до споживання споживачами газу. Пробурена свердловина, бюрократичні засади з 13-го року були такі, що вони не дозволяли нам завершити підключення і підготовки газу. Так? І на прохання вже голови обласної адміністрації, звернення сільського голови, допомогти підтягнути газопровід для місцевого населення. Дві скважини, газові скважини на території Білої Церкви, вони ще збираються пробурити ще третю, і от вирішили, що за кошти компанії «Укргазвидобування» будуть тягнути оцей газопровід. Бо, розумієте, бюджет села на такі об'єкти неспроможний. Вартість проєкта десь близько 6 мільйонів газопроводу, а ГРП – це треба у наших облгазу, бо це вони вчора презентували нам оце новейше ГРП, навіть рік випуску 2017 рік.
Вона теж, до речі, коштує десь за мільйон. Кількамільйонний проект таки дав старт газифікації населених пунктів на Рахівщині. Наразі з державного бюджету на цю мережу витрачено до 10 мільйонів. Обіцяють, що роботи триватимуть і надалі. Протягнути мережі потрібно і до Великого Бичкова, і безпосередньо до районного центру. Румунія ж фактично на 40, в деяких регіонах на 50% добуває газ і нафту власного виробництва. Це одна і та ж жила. ПАТ «Укргазвидобування» розроблена програма до 2020 року наростити на третину видобуток власного українського газу. Що це дасть? Це дасть нам можливість вже в 2020-2021 році відмовитися від російського газу. І при сприянні всіх органів управління і верхнього ешелону, і місцевої влади, це під силу. Так, так, повністю. Ми відмовимося, і для всіх потреб, і для населення, і для промисловості буде власний газ.